Доброго дня, мене звати Назарій, вітаю вас на YouTube-каналі Клубу Рослин. Сьогодні я вам розповім про цікаву рослину, яка називається гібіскус сирійський Red Heart. Цей гібіскус належить до декоративно-квітучих рослин і має дуже цікаві красиві квіти, майже повністю білі, всередині з красивою червоною серцевиною. І саме через таку серцевину червону вона і називається Red Heart, тобто червоне серце. Цвіте гібіскус цей дуже рясно, цвіте він порядка починаючи з середини липня і може закінчувати цвітіння аж в вересні. Самі квіти можуть досягати приблизно до 10-12 см діаметру, зрештою можна переконатися в цьому. Рослина росте досить великою, в нашому кліматі вона може доростати до 2 метрів висоти і десь до 1,5 метра в ширини. Хоча, власне, перевагу в зростанні вона має догори, тобто, власне, росте більше вертикально, аніж горизонтально. Ця рослина є багаторічна, відповідно, гібіскус може жити і 10, і 20, і 30 років, якщо йому надати добрі умови для проростання. І, власне, гібіскус любить, по-перше, сонячні місця, по-друге, добре дреновані ґрунти, які можуть бути або легкокислими, або нейтральними, або легколужними. Він любить добру підживку, тобто, власне, щоб ґрунти були багаті в поживні речовини, або щоб йому додавати комплексні мінеральні добрива. Гібіскус не любить протягів, тобто, власне, його варто висаджувати в захищені місця від сильних вітрів, адже під час літа або під час зими його може продути, і, відповідно, літом він може засохнути через спеку, а зимою він може засохнути через холодне повітря. Гібіскус дуже добре реагує на поживні речовини, тому, власне, я рекомендую використовувати хороші добрива, наприклад, голландської фірми Ікоту, які, власне, є тривалої дії, які діють протягом довгого часу і забезпечують весь комплекс поживних речовин для конкретно цих рослин. Також гібіскус дуже добре реагує на калійні добрива з підвищеним вмістом калію, тому що, власне, калій сприяє тому, щоб цвітіння було рясне і довге. Перед вами 4-річна рослина, вона вирощувалася в ґрунті, вона 1 рік вирощувалася в касеті маленькій, потім ще 2 роки вирощувалася в ґрунті, і цей рік вона, власне, вже в такому горщику росте в нас. Тобто можете подивитися, власне, яким чином вона виглядає. Вона була кілька разів стрижена. Гібіскуси взагалі дуже люблять стрижку самі по собі, і це обов'язково варто робити, але я рекомендую робити стрижку саме весною, а не зимою або не восени. Гібіскус Red Heart росте до 2 метрів висоти і приблизно до 1,5 метра ширини. Відповідно, його можна висаджувати в одиночних висадках, коли це буде окрема рослина, яка буде вас тішити красою квітів. Їх можна висаджувати в групових висадках, їх можна в тому числі висаджувати як живоплоти, коли, власне, висаджується кожен метр окрема рослина і створюється такий квітучий живоплід, або ж використовувати як терасну рослину чи балконну рослину. Власне, гібіскуси дуже класно підходять в тому числі для терас і для балконів, тому що вони постійно змінюються, постійно цвітуть, і, відповідно, на терасі ви можете насолоджуватися такою красою цих рослин. Якщо ви вирощуєте їх в горщиках для тераси, відповідно, рекомендую на зиму їх ставити в холодне приміщення або ставити їх в місця, де не буде активного продування холодним зимовим повітрям. В принципі, рослина є достатньо невибаглива. Їй потрібно забезпечити кілька речей, кілька вимог, і тоді, власне, рослина буде реально дуже часто цвісти, красиво цвісти, довго цвісти і тішити вас своїм цвітінням протягом багатьох років. Звертайте увагу при купівлі на здоров'я рослини, щоб рослина мала достатню кількість квіткових бруньок, щоб рослина мала здорові листочки, щоб рослина мала хорошу кореневу систему, щоб рослина була достатньо добре розгалужена і мала, власне, отаку гарну компактну форму. Гібіскус Red Heart, а також багато інших гібіскусів і квіткових рослин ви можете купити в наших садових центрах Клуб Рослин, в садовому центрі Greensad, а також на наших інтернет-магазинах. І повірте, ви отримуєте красиві великі квіти, які будуть вас тішити протягом багатьох років. Гібіскус Red Heart, інші гібіскуси, а також багато інших квітучих рослин ви можете купити в садових центрах Клубу Рослин, в садовому центрі Greensad в Києві, а також в наших інтернет-магазинах. І ви отримаєте чудові великі рослини, здорові рослини, які вас будуть тішити, і ви будете насолоджуватися їх цвітінням. Дякую за увагу!